Емінем підтримав кандидатку у президенти США Камалу Гарріс. Він виступив на мітингу у Детройті. Раніше на попередніх виборах Емінем активно критикував Трампа. І я вважаю, що важливо використати свій голос. Тож я закликаю всіх прийти та проголосувати. Я також вважаю, що люди не повинні боятися висловлювати свою думку. І не думаю, що хтось хоче бачити Америку, де люди хвилюються через відплату за висловлення своєї думки. Я гадаю, що віце-президентка Гарріс підтримує майбутнє цієї країни, де ці свободи та багато інших будуть захищені та дотримані. Після цього на сцену вийшов екс-президент США Барак Обама. Барак Обама зацитував пісню Емінема «Lose Yourself», яка є саундтреком до фільму «Восьма миля» про події у Детройті. І це було символічно. Можу сказати, що я багато брав участь у мітингах, тому я зазвичай не нервую. Але я відчував, що, мов би, слідую за Емінемом. Now notice my palms are sweaty, knees weak, arms are heavy, vomit on my sweater already, mom's spaghetti. Yeah, he's nervous, but on the surface he looks calm and ready to drop bombs, but he keeps on forgetting. I'm nervous, but on the surface I look calm and ready to drop bombs, but I keep on forgetting. Натовп відреагував на промову оплесками. Емінем – один із найпопулярніших зірок, які публічно критикують Трампа та підтримують Гарріс. Раніше це зробила, зокрема, Тейлор Свіфт, яка є вагомою підтримкою для демократів. Емінем у 2017 році записав фрістайл з критикою Дональда Трампа. Зокрема, він його звинувачує у расизмі. Також репер розкритикував Трампа через його дороговартісні поїздки та візити. Racism's the only thing he's fantastic for. Because that's how he gets his rocks off and he's orange. Yeah, sick tan. That's why he wants us to disband, because he cannot withstand the fact we're not afraid of Trump.